Вітаємо всіх, хто долучається. Це сьогодні головне. Про вимушених переселенців, які оселились у нашому краї, і можливості для їхнього працевлаштування йтиметься нині. Скільки таких стали на облік у міському центрі зайнятості, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Більше 800 людей подали заявки на працевлаштування. Десь 150 працевлаштувалося і працює вже в нас. Фактично про кількість підприємств вже теж зазначав, ми і далі приймаємо, комунікуємо, спілкуємося, але зазначу, що ці темпи трохи впали, тому що багато хто повертається в Київ насамперед, Київ сподівається вернутися додому, ми це бачимо і по бізнесу, ми це бачимо, до речі, по людях. У нас найбільше було Київ, Київська область, то бачимо відтік, люди повертаються додому, ну і це дуже добре, що вони повертаються в свій рідний український Київ, свій рідний український Гостомель, Буч, Ірпінь і так далі. Ми за те, звичайно, щоб вони всі повернулися додому. І згадували тільки хорошими словами наш Хмельницький, наш гостинний Хмельницький, який їх всі прийняв. Переселенка Людмила планує повернутися додому на Донеччину одразу після перемоги України. А тут і працює у Хмельницькому. Наша Вікторія Мельник поспілкувалась із нею під час тренування. Так проходить заняття з пілатесу, веде його тренерка з фітнесу Людмила. Працює у цій студії жінка недавно. Розповідає, переїхала до Хмельницького із Донецької області у перші дні повномасштабної війни. Я зібрала все необхідне, це документи, трішки грошей і, звичайно, там речі на перше життя, тому що в машині в мене не було місця. Замість речей я прийняла рішення взяти з собою ще одну сім'ю з дитиною. Людмила каже, від війни втікала машиною, таку відстань долала за кермом вперше. Жінка пригадує той день. Перший день, звичайно, я пам'ятаю. Це був ми прокинулися в страху від вибуху біля нашого будинку 24 лютого. Я була змушена, можна сказати, тікати з своєї власної домівки. Це було тяжко, як морально. Фізично також було тяжко. Людмила має спеціальність – народна хореографія. Жінка каже, також освоїла фітнес та стала інструктором групових програм. Деякий час я відходила від стресу, було тяжко взяти себе в руки, але потім я розуміла, що треба далі жити. На цей час я маю змогу працювати, отримувати деякі кошти, да, і забезпечити себе. Керівниця танцювальної та пілатес-студії Юлія Лиськова, де працює Людмила, розповідає, у перші дні війни заняття не проводили. Потім ухвалили рішення відновити роботу, аби мати змогу платити податки. Ситуація в нашому місті стабільна, потрібно піднімати економіку. Ми всіма силами підтримуємо переселенців, нашу армію. Ми постійно допомагаємо, тому коли ми вирішили вже відкривати нашу студію, працювати, ми, звичайно, взяли на роботу Людмилу. Заняття з пілатесу відвідує Ніна. Про нову тренерку розповідає. Дуже хороший тренер. Кожен раз нові вправи, нові завдання на різні види мишць. Ще кількох тренерів готові працевлаштувати у себе, каже керівниця пілатес-студії Юлія Лиськова. Враховуватимуть при цьому їхнє бажання залишитися в Хмельницькому. Якщо, наприклад, будуть якісь тренери з чимось новим, тому що в нас невелике містечко, тобто в нас немає стилів, які є, наприклад, в Києві, які є, наприклад, на сході України, всіма потрібно спілкуватись. Людмила планує працювати в Хмельницькому до перемоги України. Жінка розповідає, мріє повернутися до рідної домівки найближчим часом. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині тимчасовий прихисток від бойових дій знайшли понад 100 тисяч чоловік. Ставати на облік у центр зайнятості не поспішають, бо сподіваються найближчим часом повертатися до своїх міст і сіл, до рідних міст і сіл. Про це розповідають голови громад. Проте є й інші причини, чому вимушені переселенці не можуть стати на облік. Про них, серед іншого, розповів директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Моїй колезі Вікторії Мельник. На сьогоднішній день ми маємо зареєстрованими 605 переселенців, які звернулись до нас з питань працевлаштування. З них порядка
215 було зареєстровано як безробітними, які мали всі на то відповідні документи і стали безробітними, отримують допомогу по безробіттю, яка їм положена. А решта поки в нас обліковими рахується, але для них здійснюється так само пошук роботи, але не платиться допомога по безробіттю. Документи потрібно, там немає ділення внутрішньопереміщених, внутрішні, в основні це паспорт, трудова книжка, ідентифікаційний код, документ про освіту. Для внутрішньопереміщеної особи ще потрібна довідка про те, що вона є внутрішньопереміщеною особою, яка видається органами соціального захисту. Вона може бути, може не бути, без неї так само є реєстрація. В більшості людей проблема є в реєстрації тільки із-за того, що вони не мають розірваних трудових відносин з роботодавцями. Ну, там покинули, виїхали, їх там не розрахували, звітність не подали, тому вони на сьогоднішній день рахуються зайнятими особами і не можуть в законодавчому порядку бути визнаними безробітними, а тільки шукачами роботи. Тому їм не виплачується допомога по безробіттю, яка могла би бути виплачена, якби вони були офіційно звільнені. Допомога по безробіттю на сьогоднішній день вона залежить від трудового стажу, заробітної плати, яку людина мала, і страхових внесків, які вона сплатила. Мінімальна на сьогодні це 1000 гривень. Це ті, які там взагалі не працювали або не мають, або довгий період не працювали. Максимальна це 9700. Вона вираховується кожному індивідуально, тому не можна сказати. Середня в нас допомога по безробіттю – це 6500 гривень. На сьогодні ж знов-таки ми маємо 34 вже працевлаштованих таких переселенців. 4 з них офіційно зареєстровані безробітні були. Решта – це якраз ті, які шукали просто роботу, але не мали статусу безробітного. Працевлаштовані в різні галузі на підприємства, і в Кам'янці, і в Волочиську на Моторсічі, і в Хмельницькому на комунальні підприємства працевлаштовані люди, і прибиральниками є, і є, які завгосподарством завідну, завгоспами, і грузчиками. Тобто ті, хто хотіли і підійшли роботодавцю, ті на сьогодні знайшли роботу і поки працюють. Є постанова Кабінету міністрів 331, вона говорить про те, що роботодавець, який бере на роботу офіційно особу, яка переміщена, і має на то статус офіційний, тобто довідку про те, що вона внутрішньо переміщена, бере її на роботу. 5 днів після того, як він її працевлаштував, він подає до центру зайнятості або через додаток дії, або особисто там, де він знаходиться, подає певний перелік документів. Ну, основному це наказ, там довідку, реєстр, що він не має заборгованості, і держава йому буде компенсувати 2 місяці по 6500 гривень за кожну таку працевлаштовану особу. Наразі зараз звернення роботодавців є, розглядаємося, чекаємо тільки питання чисто фінансові, відкриття рахунків через казначейство і отримання них коштів для того, щоб можна було формувати ці реєстри і виплачувати людям. Заявки якби є, але, на жаль, поки ще ні одної позитивної підтвердження немає. Батьох людей ще й довідок не всіх є. Поки зараз іде такий підготовчий процес до початку цієї роботи. Але по факту роботодавців ми мали 4 тисячі вакансій за період військових дій. Наразі сьогодні маємо 888 відкритих вакансій. Порядка рахуємо так, що порядка 530 вакансій. Роботодавці говорять про те, що можуть бути на ці вакансії працевлаштовані внутрішньопереміщені особи. Тому можна рахувати, що більше 530 вакансій є для внутрішньопереміщених осіб. Якщо по місту Хмельницькому брати, то у нас, наприклад, там швачка, кондитер, пекар, підсобний робітник, електриків, мастера цеху, дільниці потрібно, збиральників. Що стосується комунального господарства, то це в нас є водопостачання, каналізація, ну, тобто це міські підприємства, які слюсарів шукають для ремонту. 7 вакансій водіїв є, які сьогодні відкриті для внутрішньопереміщених. Охорона здоров'я 8 вакансій, лікарів теж шукають. Ну, там трошки є питання з працевлаштуванням, це ж треба і акредитацію мати, певні підходи. Тому є. І так по районах, по суті, в кожному є. В більшості випадків це якраз швачка, скажімо так, спеціальності, які потребують робітничих спеціальностей більше, але разом з тим є і бухгалтера, агронома шукають, ну, неважно, може бути, якщо людина підійде, може бути і така. Різні є вакансії з зарплатою різною, навіть від 20 тисяч є, ну, як правило, то це середня там 7-8-9 тисяч ставлять, але є вакансії по 20 тисяч, от лікар, терапевт, агроном 18-300 пропонують, інженер-конструктор 18, слюсар-ремонтник 16. Ну, яке підприємство, яку роботу треба виконувати, але відповідно на такі зарплати потрібно і кваліфікацію певну мати. Електрики теж дуже дорого сьогодні вартують на ринку праці. Робота кожного з нас і для кожного з нас має значення у цей надскладний час разом до перемоги.